В историческом урочище Холодный Яр Черкасской области ко дню окружающей среды тоже высадили более 2000 саженцев красного дуба. Этой зимой леса очень пострадали от снегопадов и теперь требуют восстановления. Саженцы были закуплены за деньги местного управления лесного хозяйства. И в этом году здесь планируют посадить различные сорта деревьев на более чем 1200 гектарах. В сегодняшней акции принимали участие и школьники, и чиновники. Приехал также нардеп Сергей Рудык, который анонсировал новый законопроект, который позволит восстановить и сохранить леса не только в Черкасской области, но и по всей Украине. Буквально 10 дней тому мы в парламенте зареєстрували законопроект, 7 штук, які комплексно стосуються однієї тематики – створення державного лісового фонду. Це аналог державного дорожнього фонду, який має зберегти ліси по всій країні. Уряд традиційно спочатку проти, але я думаю, що нам вдасться його переконати. Мало говорити, що ми проти вивозу лісу кругляку, що ми за обробку нашої деревини в Україні, що само собою зрозуміло, і так має бути. Треба робити отакі акції. Ми на сьогоднішній день проводимо не відновлення лісу, а створюємо новий ліс на землях, яка раніше не була задіяна під вирощування лісу.